По-перше, щиро вітаю всіх вас на цій виставці. Ми так з кожною виставкою, яку робимо, переживаємо, а скільки людей прийде і чи буде це взагалі цікаво, і потім чи вони не вийдуть розчаровані. Коли ми робили виставку «Перший вернісаж в Варшаві», прийшло десь около 50 людей. І я так не можу аж здивуватися, чи це багато, чи це мало, але думаю, що кожна людина, яка приходить на цю виставку, це для нас дуже важливо. І ми дуже раді, що ви пам'ятаєте, що вам хочеться на таку виставку прийти.